еще обсудим несколько заявлений от представителей президента. Вопрос создания национально-территориальной автономии крымско-татарского народа в составе Украины необходимо рассматривать, но его стоит вынести на публичный дискурс. Об этом заявил постоянный представитель президента Украины в Крыму Антон Кориневич в интервью изданию «Укринформ». Давайте послушаем. Ми готові працювати з кримсько-татарськими представницькими органами щодо автономії, готові працювати над цим питанням з органами державної влади. Але це питання потребує публічного дискурсу і спілкування з кримчанами про це. Я часто про це говорю, коли йдеться і про Крим, і про Донбас, бо ми ж працюємо в робочій групі з реінтеграції тимчасово окупованих територій Комісії з питань правової реформи. У жодному разі не можна допустити, щоб те, що придумають і пишуть в Києві, не було сприйнято тими людьми, які є реципієнтами. Тому я за те, щоб рухатись в цьому напрямку, обговорювати це питання, але щоб включати в ці дискусії громадськість тут, органи державної влади тут і людей, які проживають на тимчасово окупованій території. То есть, говоря понятным языком, по мнению Кориневича, реализация прав коренного народа должна зависеть от мнения проживающих в Крыму. То есть тех, кто ликовал за возвращение в родную гавань, тех, кого уже завезли после оккупации, тех госслужащих, силовиков, которые примкнули к оккупантам в 14-м и стали предателями. Вот того населения, которое заняло крымские дома после депортации в 44-м. Или я что-то не так понимаю? Как это воспринимать? Для мене зрозуміло, що фраза пана Єрмака «проводити вибори восени», що фраза «формувати правову позицію по статусу кримсько-татарської автономії, враховуючи позицію Москви» – це речі абсолютно одного порядку. А вже давним-давно, я про це не раз казав, треба було вносити зміни в Конституцію, треба було створювати відповідні органи в екзилі, парламент Криму, уряд Криму, всі інститути влади, треба було приймати правочини і так далі. Про що мова йде? Пан Кориневич не розуміє, що кримські татари є одним із титульних народів, і він має право на те, щоб чи автономна одиниця, чи державна одиниця носила назву. Тому що, я ще раз наголошую, в українців є держава, в росіян є держава, в кримських татар немає держави. Тому їхня постановка чи частина кримських татар, які ставлять питання, воно абсолютно правильне. Як це буде реалізовуватися? Це вже проблема діалогу, про який говорить Кориневич. Ну а как вы считаете, вот эта позиция Кориневича, это позиция президента? Вот у нас буквально 1,5 минути. Якби це не була позиція президента, Кориневич так не говорив би. Це позиція, яка погоджена, і не тільки з президентом. Це позиція виходить з діалогу Кремля і нинішнього президента. Просто это высказывание Кориневича звучит примерно так же, как звучит предложение для евреев обсудить их судьбу с антисемитами.